За моєю спиною в ці хвилини 50 дітей, учасників антитерористичної операції з Тернопільщини, вирушають на відпочинок у селище Славське. Увага! Я роблю перекличку. Малярчик Василь. Хто ж Індіана? Ага, вона сідає в озерні. Ще 20 дітей мають забрати в озерні з Борівського району, розповів співорганізатор поїздки Василь Конько. Учасник російсько-української війни Ярослав Глиняний разом з дружиною відправляють сьогодні на відпочинок сина Павла. Знав, що такі поїздки організовуються ще на південь до Затоки, пишаюся такими вчинками. А буквально вчора на святі пересіклися з Вікторовичем, ми в драмтеатрі. Чому ти чекаєш? Не забирай дитини дитинство. Дуже багато хвилювань було у мами, дуже. Казала, що цілу ніч не спала. Мені хочеться більше побачити гори, ліса, природу, просто про природу хочеться більше. Також в Славське їдуть 5 учасників російсько-української війни, серед них Михайло Мороз. З 14-го року по 17-й, другий рік мав 3 поранення. Вже 17-го року, 2-го місяця, це на шахті Бутовці, мені відірвало ногу. Трошки хочеться віддихнути, як кажуть, реабілітацію пройти, трошки таку, бо реабілітації, так як такої, держава не надає, тільки ото, що наші волонтери стараються чимось допомогти. За словами Василя Конька, відпочиватимуть діти з Тернопільщини разом із 55 дітьми зі Сходу України. Оплачують поїздку волонтери та підприємці. Це будуть проводитися різноманітні конкурси, різноманітні змагання, різноманітні майстер-класи, різноманітні батли, віршкові, танцювальні, вокальні. І переможцям зайняться перше, друге місце. Це телефони, сьомі, потім планшети, як вони називаються, це фітнес-браслети, так само бачите, велика колонка, це ноутбуки, кількості 5 штук, вартість одного ноутбука 12 тисяч гривень. Це буде винагорода. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.